Які вони правила дорожнього руху очима дітей з обмеженими можливостями? Чим відрізняється їх сприйняття безпеки? У Києві стартував проект «Особливе перехрестя», який навчає таких дітей. Як працює проект та яким саме правилам вчать дітей, говоримо з Інною Оліфоренко, керівником Міжнародного благодійного фонду допомоги постраждалим внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Це «Відкрита студія», з вами Андріана Мартинів. Вітаю вас! Інно, вітаємо вас в нашій студії. Здравствуйте. Знаєте, опиняючись у великому місті, чи то Київ, чи то Одеса, коли час пік, багато машин, такий рух, навіть це все бачачи і маючи можливість спокійно йти вперед, назад, стає іноді лячно. І я не можу собі уявити, от як дитина, яка має особливі потреби, може у цьому всьому розібратися. Розкажіть, от як відрізняється сприйняття безпеки, правил дорожнього руху такими дітьми? Ну, на самом деле, вы абсолютно правы. Этот вопрос, как бы, занятия с детьми особенными, так мы их называем, да, не проводились. И вот этот наш проект, который мы в пятницу так открыли торжественно, скажем, празднично, на самом деле, это только начало кропотливой, плодотворной работы. Очень сложно. Могу сказать, при первых же занятиях, то есть первой группой детей, мы открыли ряд вещей, на самом деле, которые, наверное, иногда не задаешь отчет о себе в обычной жизни. Да? То есть, например, у нас появились звуковые светофоры. Да? Мы уже как бы понимаем, что у нас есть улучшения для таких вот людей. Но на самом деле детки сказали, что им необходимо не только, чтобы был звук, звуковой сигнал, а еще и чтобы был отчет количества шагов до конца перехода. И для нас это тоже как бы такие моменты, которые мы проработали. Ви знаєте, в цій студії я собі згадую, був присутній Олександр Пабет, який має проблеми із зором після нещасного випадку. І от він сам розповідав про такі світлофори і про те, що для незрячих або людей з особливими потребами, або для таких діток придумують все люди, які бачать, чують, добре ходять. Yeah. А знаєте, коли щось стається, не знаю, там руку зламала, ти навіть не зламала, а просто от болить рука, ти вже себе по-інакшому відчуваєш. Абсолютно правильно. Іменно із цього ми і приобщаємо тих дітей і спеціалістів, які займаються з цими дітьми, по одній простій причині ніхто не зможе передати дійсно їх відчуття на дорозі. Тобто вони вам розповідають, да, що потрібно, і ви це слухаєте, і маєте якісь можливості, аби це донести до тих, хто може щось зробити, або ж ви самі можете щось зробити? Звісно, во-первых, ми вже перший шаг зробили, діти презентували ті на наработки, да, которые были, что бы хотели, что они улучшили. Присутствовал, если мы говорим о этом проекте, то, что было в пятницу, присутствовал представитель мэрии города Киева, и он как бы это услышал, и мы передали ему это предложение детей по поводу улучшения их безопасности на наших дорогах. И что представник мэрии сказал? Ну, я думаю, что они возьмут это ко вниманию, а мы со своей стороны, как общественная организация, как фонд, который занимается такими дітьми, в принципі, будемо старатися це контролювати. Будете тримати на контролі, конечно, це питання, аби все ж таки мерія знайшла кошти в бюджеті, конечно, аби, да, всі люди, які живуть, ну, хоча б в місті Києві, в нашій столиці, могли себе на вулицях міста почувати комфортно. А ось розкажіть, що це за діти? Ну, это необыкновенные дети. Дети не бывают разными, они все талантливые, восприимчивые, они с удовольствием, с огромным удовольствием включаются в игровую форму занятий. И я могу сказать так, ну, мы очень давно уже занимаемся с детьми, ничем эти детки не отличаются. У них точно так же горят глаза, у них точно так же много идей. Единственное, что наша задача в этих обучениях – донести им, чтобы они смогли использовать эту информацию в обычной жизни. А сколько им роки этим детям? Ну, вот этот был заезд в центре реабилитационном «Детки-подростки», то есть это 10-14 лет, но так как в центрах меняются дети и возраст, соответственно, мы разрабатываем программы, чтобы было интересно каждой категории детей. А вот как нашу передачу дивляться глядачи, и, возможно, кто-то подумает,
або дитина дивиться, або мама дивиться, чи батько. І от як віддати дитину, як кажуть, до вас, аби вона з вами позаймалася? І це тільки в Києві, чи може це смотрите, і от в інших містах? Якщо ми говоримо об этом проєкті, то зараз цей проєкт направлений, не зря називається «Особий перекресток», тому що він направлений на діток-інвалідів. І в нашому київському реабілітаційному центрі на сьогоднішній день ці діти отримують безплатну реабілітацію фізичну і психологічну. И зачастую именно мы на этом делаем акцент. Да, когда что-то происходит, мы стараемся что? Восстановить дееспособность, да, то есть физиологические какие-то моменты. Ну и, естественно, обязательно мы должны обращать на психологические проблемы, потому что много деток, даже если они не получают физические увечья, они долго еще остаются психологически неустойчивыми. Но кроме этого, мы все равно, нам необходимо доносить именно правила дорожного движения, правила поведения их на дороге. Поэтому, в принципе, в любую программу, по нашим телефонам могут обращаться и родители, и дети заинтересованные для того, чтобы получать такие знания. Угу. А от що ще дає ваша програма? Ми з вами поговоримо і випитаємо все у вас буквально за декілька секунд. Не перемикайте, далі найцікавіше. Інна Оліфоренко, керівник Міжнародного благодійного фонду допомоги постраждалим внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Його з тим відкритою студією, в якої горять очі. І яка, от я дивлюсь на вас і бачу, що ви, це ваш вибір, працювати так. З такими дітьми. Тому що дуже часто про таких дітей, особливо якщо немає батьків, про них забувають. І на превеликий жаль, якщо така дитина потрапляє в державні установи, то там все дійсно сіро і сумно. І ви сказали, що до вашої організації можуть звертатися батьки, такі діти, і ви їм будете раді. Тобто інформацію можна знайти на сайті, в інтернеті. Так, а ось розкажіть, скільки всього дітей от зараз в цьому проєкті у вас? Ну, ми ж тільки почали проєкт, поэтому сейчас у нас 40 чоловік. Тобто 60 дітей, які знаходяться на реабілітації, і 40 чоловік – це ті, які активно прийняли участь. 40 – це багато. Одна дитина в хаті, і вже може бути такий шум, а 40? А крім вас, хто ще допомагає? Хто ще спілкується з такими дітьми? Ми підписали меморандум з Київським реабілітаційним центром дітей-інвалідів і з державним підприємством Український медицинський центр безпечності дорожнього движення інформаційних технологій Міністерства здравоохранения. От якби це таке наше тройственне соглашення о том, що ми будемо займатися даним проєктом. І вся ідея сводиться к тому, що коли ми проработаємо, скажімо, основні программы, уже отточим, отшлифуем их, мы просто передадим им дальше в реабилитационные центры по всей Украине, потому что наша задача не 40 детей, а дети все, которые находятся в Украине. Чем больше мы сможем обучить таких деток, и не только таких, да, чем больше мы сможем донести информации до родителей, потому что интерактивное обучение предполагает активное участие родителей в том числе. Нами так. Конечно. Мало того, это как психологическая разрядка, да, то есть специалисты, которые работают с детьми, восстанавливая физиологию, говорят, что после таких праздников и таких занятий у детей на следующий день повышается как бы отдача, да, то есть они намного лучше и эффективнее проходят реабилитацию. Они бачать, что життя має всі барви, ви їх заряджаєте. А скажіть, от ці люди, фахівці, які працюють, вони ж працюють всі на волонтерських засадах, скоріше за все. Хто ці люди? Ну, это и врачи, это и педагоги, это специалисты, и юристы, и методисты. То есть как бы все люди, которые не безразличны. Я вот всегда говорю, у тех, у кого горят глаза и душа открыта для того, чтобы заниматься, тратить свое время, свои возможности, приносить какие-то идеи, мы всех приглашаем и всегда как бы рады, когда у нас появляются новые единомышленники. Ну, тобто виходить, що навіть якась знаменитість, яка зараз дивиться нашу передачу, може до вас прийти і сказати, от я маю декілька годин, скажіть, коли можна прийти, щось розповісти або позайматися, або поспілкуватися з вашим дітками, тому що вони вже, мабуть, всі ваші. 100%. Я зрозуміла, що проєкт розрахований на всю Україну. Так. І це такий довгостроковий, масштабний проєкт. Як плануєте далі? Яка наступна область на черзі? Ну, на самом деле, ми зараз хочемо отработати, так як я вже говорила, програми. І максимально всі, хто захоче приобщитися, тому що ми не можемо нав'язувати, да? Тобто ми не заклад освіти, да? Ми не можемо обов'язати. Единственное,
естественно, что у нас есть возможность таких вещей. Это вот мы проводим два раза в год недели безопасности дорожного движения. Слава Богу, что уже проводим их два раза в год. И в этих неделях есть общенациональный урок по безопасности дорожного движения, когда все школы, все детские сады проходят такие обучения, то есть более углубленно дают информацию о правилах дорожного движения. Не 20 минут в уроке, да, там, безпека життєдіяльності, а целый час посвящают, как минимум. А от чи до такої вашої роботи долучається держава, ми дізнаємось, але за декілька секунд. Не перемикайте, далі найцікавіше. Інна Оліфоренко є гостем відкритої студії. Отже, ми зупинились на тому, що ви робите колосальну роботу. Фактично, така робота потребує фінансування. І така робота є важливою для суспільства, для кожного з нас. Скажіть, якось допомагає вам держава в особі, не знаю, посадових осіб, нашої мерії, інших органів державної влади? Ви ж фактично частково робите їх роботу. Ну, наверное, мы делаем все-таки свою работу. Но на самом деле, вот принятая стратегия, согласно постанове Кабинета министров по безопасности дорожного движения, она вот только недавно была принята, предполагает, что со следующего года на превентивную службу будут выделяться, то есть в профилактическую службу будут выделяться деньги. На сегодняшний день государственные учреждения нам помогают только идеологически. Да? То есть как бы вот государственное предприятие, которое занимается безопасностью дорожного движения вообще, оно само по себе тратит как бы те же ресурсы человеческие, да, для того, чтобы помочь нам и как бы, выделить специалистов и дать возможность где-то привлечь. Наша задача сейчас, скажем так, больше, наверное, презентовать и достучаться до каждого человека, наверное, вообще. Да? То есть, чтобы человек, выходя на дорогу, вот вы абсолютно правильно говорите, то есть мы каждый день с вами являемся участниками дорожного движения, да, и мы видим, что происходит на дороге. Друг друга никто не уважает, подрезают, ни пешеходы, ни автомобилисты. Наша с вами задача и вот нашего, скажем, фонда задача все-таки, наверное, перезагрузить сознание человеческое. Да? Естественно, хотелось бы, чтобы были государственные программы, чтобы выделялось финансирование, чтобы такие праздники действительно мы могли провести во всех регионах, и чтобы центры реабилитационные, например, с детками инвалидов, да, где лечатся дети, которым выделяются финансирование. Ведь получается, вот этот Киевский центр, это наше скажем, ведомственное, да, то есть мы к мэрии, городу принадлежит центр. Угу. Поэтому на него и выделяются. Там дети сейчас... А сколько выделяются? Можете назвать цифру? Я не могу, потому что я не являюсь руководителем этого. Ми всі знаємо, що коштів недостатньо. Тобто, я розумію, що Україна поки ще йде до того, аби бути супердержавою. Але от такі діти, люди, вони чомусь фінансово і в тому числі не лише фінансово, дуже часто їм не вистачає такої людської теплоти. І добре, коли з ними працюють не лише ті люди, які приходять як на роботу. Угу. Прийшов, да, відбув, да, забув. А за 1000, чи за 2, чи за 3000 гривень в місяць можна зрозуміти таких людей, які так приходять. Дуже добре, що є такі люди, от як ви. Я бачу, у вас горять очі, я вже це другий раз повторюю. Ви натхненно розповідаєте про вашу справу, саме вашу справу. Які проблеми були і, можливо, ще зараз є от в реалізації? Де би вам потрібна була якась підмога? Ну, ви знаєте, чесно скажу, проблем, наверное, нет, потому что для человека нет ничего невозможного. И вы знаете, те люди, которые приходят на работу, у них точно так же глаза горят. И вот те коллеги, журналисты, которые приходили, могли в этом убедиться, потому что именно педагоги нас и поддержали, да, то есть в наших этих идеях. Чудово. Поэтому
Проблемы, наверное, это не проблемы. Наверное, действительно, это недостаток какого-то финансирования и временного ресурса, потому что мы хотим охватить и реабилитацию физиологическую, психологическую, и еще внедрить какое-то обучение. Наверное, нам немножечко нужно временное. А самое главное, наверное, это должно просто вот стать систематическим. Тогда тот же ребенок, который не один раз попадает в такой центр, он уже проходит подготовку. Тут мы можем нанизать уже новую программу. Да? То есть у нас есть база, сейчас мы проработали базу. А дальше у этих детей, у них столько творчества, они тут же начинают рисовать. У нас был превосходный рисунок на асфальте дорожных знаков. То есть если ребенок уже раз нарисовал этот знак, то он уже 100% запомнит, что же этот знак означает. Поэтому, вы знаете, я не хочу говорить о проблемах, потому что действительно вы абсолютно правы, мы мелкими шагами, но мы движемся к своей цели. Мы все равно строим то государство, мы все равно понимаем, что нужно детей с особенными потребностями адаптировать, да, к обычной жизни и точно так же их привлекать. С них прекрасно получаются такие же волонтеры. Даже могу сказать, это не волонтеры, а люди, которые собственным примером могут показать, что не нужно бороться за каждую минуту. Это творчество. Вот выступала девочка, пела песню Дианочка. Она просто бесподобна. Это надо видеть, как горели ее глаза и как они с одной минуты, мы как бы совместили, да, здорового ребенка и с особенными способностями вместе, как они друг друга поняли. У них намного все быстрее происходит это взаимодействие. Поэтому я думаю, что именно к этому мы должны стремиться. Ну, я слухаю вас, і це чудово. Це чудово, що є оця душевність, є це бажання. Я думаю, що у вас обов'язково все вийде. І от які ще дитячі проекти ви плануєте? Можливо, ви нам розкриєте якусь таємницю? У нас стільки багато проєктів на самом деле, поэтому ми постійно займаємося. Взагалі, как бы, є така ідея. Я думаю, що можу сказати, що ми хочемо об'єднати всіх дітей України в єдиний проєкт. Він у нас є. Це називається «Безпечна країна». Да, безпечна країна. Безпечна країна. І наша ціль, щоб всім людям в Україні, це не обмежується тільки нашою країною. Да, ми дійсно, як і всі остальні, мечтаємо, щоб на дорогах ніхто не погибав. Ми дійсно хочемо немножечко шире взяти цей вопрос, щоб не було насилля в сім'ях, да, щоб не було насилля між сверстниками. Поэтому наша задача вот создать такое движение. Чим більше ми туди зможемо підключити дітей і небезразличних людей, тим безпечніше стане наша замечательна страна. Я і наша команда бажаємо вам успіху в тій справі, що ви робите. На жаль, у нас вже закінчується ефірний час. Ми вам дякуємо. А для наших глядачів нагадуємо, що в нашій студії була Інна Оліфоренко, керівник Міжнародного благодійного фонду допомоги постраждалим внаслідок дорожньо-транспортних пригод. З вами була Андріана Мартинів. Побачимось!